12 хореографічних колективів Хмельницького та області демонструють танцювальні номери. Їх у програмі 34. Організував благодійний концерт на вулиці Проскурівська колектив Хмельницької дитячої школи мистецтв. Олені Володимирівні зробили операцію на головному мозку. Операція вартувала 150 тисяч гривень. Наразі ми збираємо гроші на подальше лікування і реабілітацію Олени Володимирівни. Долучився до акції і колектив бального танцю, каже його керівник Юрій Горобець. Це допомога нашому другу, нашій колезі, людині, яку я вже знаю більше 20 років, яка виховує покоління за поколінням, і вона дійсно потребує допомоги, і ми не можемо лишитися байдужими. На заході присутня донька Олени Фурман Вероніка. Каже, у мами діагностували внутрішньомозкову пухлину 21 липня. 28 липня жінці зробили операцію. Зараз Олена Фурман досі перебуває у Києві в Інституті нейрохірургії, де проходить променеву хіміотерапію. Лікарі дають гарні прогнози, якщо все буде добре, якщо організм піддасться лікуванню, ми на це надіємося, і так воно і має бути, то все буде хорошо. Все, вона відновиться через декілька місяців і має повернутися до звичного свого життя. Приблизна вартість лікування більше, ніж 400 тисяч гривень. Це відео з індивідуального заняття, де Олена Фурман відпрацьовує з учнем рухи джайву. Інші діти, наймолодші учасники ансамблю, під керівництвом Олени Фурман вчаться танцювати вальс. Раз, два, стоїть. Раз, лівянка, два, три. Директорка Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв Майя Онищук говорить, працівники їхнього закладу також планують допомогти Олені Фурман. Для цього організовують ще один благодійний концерт. Ми готуємо концерт 6 вересня у приміщенні обласної філармонії, тому що свого часу вона макс років вклала в розвиток Хмельниччини, культури Хмельниччини в наших дітей, і з її ансамблю виплисли блискучі і яскраві особистості. Тому зараз наш час підтримати і не стояти осторонь. За словами Майі Онищук, у програмі концерту о 18:30 в великому залі філармонії буде розпочинатись концерт, де будуть приймати участь наші зірки, заслужені артисти України, діти талановиті, відповідно, буде хореографічні номери і сам ансамбль. Гроші, які зібрали під час сьогоднішньої благодійної акції, волонтери передали донці Олени Фурман Вероніці. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.